Ситуація із захворюванням на кір в області контрольована. Про це повідомили в обласному лабораторному центрі. Від початку року на цю інфекцію захворіли двоє дорослих та троє дітей з Гайворонського, Бобринецького районів та міста Кропивницького. Завдяки своєчасному лікуванню та ізоляції хворих медики попередили розповсюдження епідемії по території області. Основною причиною спалаху епідемії фахівці називають недостатню кількість щеплених проти інфекції. На Кіровоградщині план виконання календарних щеплень нині становить 45%. Якщо 95% за рекомендацією ВОЗ всього населення України буде охоплено профілактичними щепленнями, збудне кору припиняє циркуляцію. Цього досягти без достатнього рівня забезпечення вакцинами неможливо. На даний час в області забезпеченість вакцинами складає всього 19,7% від річної потреби.